Доброго раночку, наші шановні телеглядачі. До нашої студії завітала Оксана Сашенко, дитячий та сімейний психолог. Доброго ранку. Добрий ранок. Ми сьогодні, та й завжди, в принципі, по життю звертаємось до психологів, так? І сьогодні хочеться поговорити про бажання і цілі. З чого варто починати, щоб правильно формулювати свої цілі і правильно реалізовувати бажання? Ось мені насправді дуже пощастило, що в мене в студії може бути чоловіча думка, жіноча думка, тому що окрім бажань, цілей, намірів, є ще поняття потреб. І у жінок, і в чоловіків вони різні. І здавалося б, там є якісь такі прості тези, по типу «загадай бажання» і, як там кажуть, «лежи в напрямку мрії». Так, біжи, йди, або лежи в напрямку мрії, але рухайся. А насправді зовсім по-різному, тому що від гендеру залежить напряму. Ми іноді підміняємо поняття потреби і бажання. Буду зараз приводити приклади. А потреби у жінок і в чоловіків різні. І вони базові, дуже прості. До прикладу, у жінок три прості потреби – це аби її любили, такі три Б їх називають, безпека, близькість і вдячність. І, по суті, якщо ці три потреби закриті, то і з бажаннями набагато простіше. Чоловічі ж потреби зовсім інші. Чоловікові важливо, аби він був вільний, аби він був потрібен, тобто цінний, і аби він був самим собою, тобто аби його не ламали і не змінювали. І ось залежно від того, яка потреба там захована в тому бажанні, ми по-різному їх досягаємо. Ну, до прикладу, я не знаю, платтячко. Платтячко можемо розцінювати як бажання, а тоді дивимося, а що ж там під тим платтячком? Я хочу, коли я буду в платтячку, може мене любитимуть, бо я буду в ньому гарніше. А можливо, можливо, там мене заміж візьмуть у гарному платтячку, і тоді вже моя потреба буде закрита в тій безпеці, котра так потрібна. Ну, а можливо, така проста база. І так абсолютно з усім, незалежно від того, чи це такі мікропрості бажання, чи це якісь глобальні, дуже великі і об'ємні бажання. А як стосовно цілей? Вони ж можуть бути спільними в чоловіка і жінки. Точно, якщо вони спільні, і якщо кожен із них хоче одного і того ж. Тоді ми можемо вже, ось тоді ми рухаємося далі. Базові потреби закриваємо так. І рухаємося вже в те, аби бажання перетворювати у намір, а намір у мету. Тому що бажання, ну це насправді така дуже, дуже дитяча субстанція. Тільки як у діток. Да? Хочу, хочу, загадую. І я не думаю про те, звідки вона в мене візьметься. Я просто хочу. У діток на нас дуже багато є помічників, там феї, Діди Морози, Святі Миколаї, дуже багато тих, хто потурбується про те, аби їх бажання втілилося. Ну і батьки, звісно ж. Коли ми дорослішаємо, тоді в нас ось просто мріяти і бажати вже недостатньо. Ми розуміємо, що і я для себе і фея, і Дід Мороз, сам і всі інші. Так. І ось тоді, коли ми розуміємо, що відповідальність за втілення бажання, вона моя, вона на мені, ми вже перетворюємо бажання у намір, а намір у мету. А далі знов-таки в чоловіків і в жінок по-різному, тому що у чоловіків більше йде менталізація. Хочу таке то авто, зараз я ментально порахую, скільки мені потрібно буде відпрацювати годин, скільки потрібно буде там зробити якихось проєктів, так. І ось тоді моє бажання втілиться. А хіба жінки а в нас по-іншому, а ми думаємо про те, наскільки я буду задоволена тим, коли воно в мене втілиться, наскільки мені буде душевно і емоційно гармонійно, як мені буде класно. І тоді ось саме ця емоційна складова, вона нас штовхає на те, аби ми його досягали, причому якраз таки, якщо в чоловіків менталізація сам, то в жінок набагато більше можливостей, тому що через свого чоловіка, котрий може нам допомогти. Класика жанру. Один із варіантів, так. Аби не навпаки. Ну так. Я, наскільки правильно вас зрозумів, то всі наші бажання, вони йдуть від потреби. Від потреби, котрі можуть бути задоволені або незадоволені. Тобто, якщо я чоловік, і у мене є потреба бути потрібним комусь, то у мене буде купа цілей, так? Ламборгіні, там, Rolls-Royce, квартира в центрі, аби тільки відчувати, що я потрібен. Як класно запитуєте, точно. Якщо потреби не закриті так. І не задоволені, і ми навіть не усвідомлюємо, що в нас є незакриті потреби, а вони як чорні діри зіяють. І тоді малюється безліч бажань, через котрі, як нам здається, так, голівенька ж працює в цей бік ментально, як нам здається, ось коли бажання буде втілено, тоді і потреба буде закрита. А насправді це не завжди. Завжди так, тому що коли ми задовільняємо, закриваємо свої потреби, коли вони в нас стають не дефіцитарними, а заповненими, тоді бажання наші, вони вже йдуть, ну, ось такі справжні, від душі, від серця, і ми отримуємо від них задоволення. В той же час, як коли потреба у цінності не закрита,
ну так сталося, не відчуваю я себе цінним, то навіть десяток, навіть той автопарк із десятком іменитих автомобілей задоволення не принесе. Так, пані Оксана, ви зараз мені повністю заполонили усе. Так, давайте тоді розберемося. Якщо в мене потреба, наприклад, потреба цінності, так, я не відчуваю, що я цінний, то яким саме чином я можу цю потребу закрити, ну, не купуючи собі Lamborghini, так, не ускладнювати собі життя, а закрити цю потребу, взагалі зрозуміти, що вона така є. І потім вже рухатися сам собою, як то кажуть. Ось, а потреба в цінності і в самоцінності. В нас взагалі-то дуже дитяча, дуже рання. Закривається вона нашими батьками у нашому дуже ранньому віці до 4 років. Зараз скажу, можливо, таку дивну річ, але тоді, коли нам дозволяють хвалитися в дитинстві. Коли ми йдемо як оці хвальки, знаєте, є така обов'язкова фаза у дітей навчитися хвастатися, хвалитися і казати про те, що «а я, а в мене, а ось я такий», так формується самоцінність. Коли нам її не дозволили, коли, ну, як нам зазвичай казали, хвалитися негарно, цить, тихенько, там, або зурочиш, або щось таке інше. У батьків так багато було різних тест, через котрі не можна було. Тоді потреба в самоцінності в нас залишається відкрита. Ми не навчилися відчувати ось цю цінність. І тоді подумати про те, як можу я хвалитися в хорошому сенсі, не перед кимось, не хизуватися, не в сенсі «я кращий, аніж хтось», а ось так справді собі сказати, я цінний тому що, або я цінний, незважаючи на те, що. І коли так піти в глибину, я думаю, 10 пальців самоцінності знайдеться у кожного із нас. Тобто ми зараз говоримо про те, щоб бути чесним самим собою. І як тільки людина робить перші кроки, щоб віднайти, як то кажуть, потоваришувати з самим собою, то можна і спокійно сам собі закривати ці всі потреби. Точно. І потім вже більш трезвіше дивитися. І набагато тверезіше дивитися на світ і на свої бажання. І отримувати задоволення від їх втілення. Бо ж коли потреби не закриті, то задоволення від втілення бажання триває до 72 годин. Допоки гормональний коктейль цінний. Так, потім розсіються всі гормони, ось ці ендорфіни, вазопресини, радості від отримання, ну, про Lamborghini, то про Lamborghini сьогодні. А 3 доби пройшло, так, ну і є ось цей автопарк. А що далі? Тому що задоволення, ну ось як у чорну діру знову провалилася ця автівка також. А коли потреби закриті, то задоволення триває може, довго. Може, Lamborghini не потрібна. Ну ось точно. А тут, якщо йти далі, то бувають невротичні бажання. Невротичне бажання, то мені тільки найкраще, а все інше я не розглядаю. Якщо на посаду, то тільки там на якогось генерального директора, а ось той шлях, котрий потрібно проробити для того, аби туди прийти, я не розглядаю. Тому якщо там на якогось звичайного менеджера, а краще взагалі на роботу не влаштовуватися, бо не директор ж. Так само ж Lamborghini, і якщо там якась така рядова марка, така мені взагалі не потрібна, можна піти злити гроші, ну, до прикладу, там в казино або на щось інше. Хочеться запитати про дітей. Чи варто їх вчити ставити цілі, і чи потрібно їм це подавати якимось прикладом? Батьки мають мотивувати ставити якусь планочку, так, і до неї йти. І як це правильно робити? У ранньому дошкільному віці важливо навчити вірити в чудо, навчити вірити в те, що все, що ти хочеш, ти маєш право хотіти. Ось якраз у той такий вік, коли дуже сильне магічне мислення, коли вони загадують, хотять, мріють, думають, нам дуже важливо їм дозволити це робити. Ось прямо хоче там ту іграшку, і ми не розповідаємо про те, скільки то бабусиних пенсій, чи маминих зарплат, чи сестриних братових стипендій. Ми просто дозволяємо хотіти. А ще є такий момент, якщо ти хочеш щось, зроби щось. Ну, ось заслужи, це правильно, чи це неправильно? Неправильно, тому що заслужи, тому включається умовність. Буде тільки якщо, а нам важливо не обмежувати у бажаннях, а дозволяти хотіти і не пускати ось тим шляхом, що ти зробиш задля цього, або подумай, ось не менталізувати з дітьми, це їм на шкоду. Десь після вже досягнення семилітнього віку, коли розсіюються міфи, коли приходить більше розуміння, більше контакту, навіть у них там власні кишенькові гроші з'являються. Ось тоді вже ми приходимо до того, аби подумати про те, що там, наприклад, якась дорога покупка, і ми вже говоримо про те, що там це коштує ось стільки, то це коштує ось стільки. Так. Ось стільки ми тобі із татом дамо, а ось стільки давай подумаємо, як ти можеш заробити.
Клас. Або заощадити, або відкласти. Ну, тобто, чим менше через дитинка, приклади дітям. Угу, через приклади, через свої власні приклади, коли ми показуємо про те, як там мама чи батько хотів таку-то посаду. Бажання ж теж різні, матеріальні і нематеріальні. Ось про них і про всіх показуємо. Але бувають такі моменти, коли от ми дозволяємо дітям так мріяти, робити, потім залучаємо. А буває таке, що є дітки, яким абсолютно все до повноліття в мріях, в бажаннях, все реалізовується, і потім їм складно адаптуватись самим в соціумі. Ось, а ситуації бувають різні. Дуже складно, тому що вони не отримали досвіду про те, як можна досягати самотужки. Тому так важливо після 7-річного віку, коли якраз переключається із магічного мислення в таке більш ментальне, більш практичне, раціональне, прагматичне, дозволяти вже самим докладати зусиль до втілення своїх бажань. Бо інакше ж так і виростають у нас дівчатка і хлопчики, котрим все як в тій карточці. Я хочу. Я хочу. Да. А зрілості і дорослості там немає. Пані Оксана, приємно, що ми згадали дітей, проте виховання дітей починається з батьків, з виховання батьків. Як батькам дозволити собі хотіти бути психологічно здоровими, щоб подавати їм правильний приклад малюкам? Може, тут стільки всього хочеться розповісти в сенсі, як хотіти. Ну, мабуть, в першу чергу хотіти із повноти, а не із дефіцитарності. Тому що можна хотіти по типу, ну, немає в мене, навіть сукні гарної в мене немає. Хоча насправді це не так. Бажання важливо загадувати і хотіти із наповненості. В сенсі, у мене є 4 прекрасних сукні, я так хочу 5. Да? Тоді ми загадуємо, і внутрішній стан, він про те, що все добре, а може бути ще краще. А коли ось таке бажання, воно дефіцитарне, ну, ось не наповнене, як наче несмачне, тоді і втілення його для нас неприємне. В першу чергу, переключити мислення у наповнюючі і створюючі із дефіцитарного, і так само допомагати нашим діткам про ті ж самі ляльки Барбі чи машинки, котрих вони хочуть. Так, ми показуємо про те, що в тебе прекрасний прекрасна хатка із там 10 ляльками, 11 буде для них подружкою, ти маєш право про них хотіти, а не пригнічувати по типу, в тебе їх цілих 10, нічого тобі хотіти іще. Тобто, по суті, це йде із дозволу, із відчуття наповненості. От тут зараз дуже цікавий момент. В житті є така річ, як вдячність. Про неї часто забувають і дуже часто недооцінюють. І от бажання із дефіцитарності перевести в наповненість, це значить, що наразі у мене є ось те-то і те-то, і я вдячний за це, і ще хочу плюс одне. Це так виходить? Та схема? Точно, все правильно. Я вдячний за те, що в мене є, вдячний собі, вищим силам, тим, хто мені допомагав. Все класно, а коли буде ще одне, буде ще прекрасніше. Так. Угу. Так, ну давайте тоді перейдемо до цієї золотої формули, як же саме правильно загадувати бажання. А тут є ще одна теза, тому що дуже важливо дати собі відповідь, що відчуватиму я, коли це бажання збудеться. Що відчуватиму я, коли ось, значить, там дівчинкові заміж, чи в таку-то подорож, чи таку-то річ якусь матеріальну, чи таку-то посаду. Що відчуватиму я, коли це в мене буде? Тому що, ну, знов-таки, ми ж підемо за потребами. І там може бути декілька поверхів. Можемо взяти якийсь приклад. Ну, та ж сама автівка. Що відчуватиму я, коли я буду за кермом цього авто? Можливо, відчуватиму себе статусним або успішним, так? Тоді піти далі. А що відчуватиму я, коли я буду таким? Можливо, наповнення, або задоволеність, або спокій, або гармонічність. І вже тоді собі задавати запитання, а як я можу відчувати потрібний стан уже зараз до того, як це бажання збулося? Коли ми маленькими, ну, як наче ось є бажання наповнити чашку до країв, коли ми по краплинці її заповнюємо, ага, я відчуваю себе ось таким спокійним і гармонійним, може тоді, коли просто п'ю неспішно зранку каву, нікуди не поспішаючи. А може, коли гуляю по улюблених вулицях свого улюбленого міста. Може, коли спілкуюся із кимось, чи слухаю таку-то музику, чи дивлюсь на такий-то колір. Насправді, так багато може бути простих ось цих краплинок. Чим більше ми будемо собі додавати саме того бажаного стану, і саме в тому бажаному стані загадувати бажання, ну ось по типу п'ю каву, таким себе спокійним відчуваю. Точно так само, як за кермом ось того Ламборгіні, котре в мене буде через рік. Ну, тоді це ми наче як собі так мостимо доріжку, прямо до нашого бажання. Певна психосоматика.
так? Все ж пов'язане. Так, дзеркальні нейрони спрацьовують. Ще хочеться запитати, буває частенько, чуєш від людей, у мене все є, я не знаю, що я хочу ще. От, ну, буває таке, що людей кажуть, фінансово, сім'я, діти, але бажань вже немає. Що робити тоді? Значить, відірвали себе, відрізали себе від своєї внутрішньої дитинки. Тому що в нас ж є завжди три метастани в кожного із нас: наповнення внутрішній дорослий, внутрішня дитинка і внутрішня батьківська фігура. Якщо немає бажань, це означає, що десь ми заховали, пригнітили і не бачимо в собі свою внутрішню дитинку. А внутрішня дитинка є в кожного з нас, чи нам 25, чи нам 95, і вона завжди чогось хоче. Ось просто уявити себе, чого би хотіла зараз я, якби мені було 3, 4, 5, 7 років, а там бажання з'являться. Вони можуть бути дуже нематеріальними, вони можуть бути дуже недороговартісними, не знаю, там чи ролики, чи велосипеди. Здійснити свою якусь дитячу мрію, пошукати в собі, вони чого точно ти не є. Зробив, так? Угу. Я, от, чесно кажучи, трішки в такому легкому шоці, тому що класно, коли ранок починається саме з такої формули, і в тебе трішки повертається, знаєте, мозок в іншу сторону. От ми зрозуміли, що ми повинні бути вдячними, ми зрозуміли, що потрібно в емоційному плані вже зараз жити тим життям, яке ти, наприклад, хочеш через 5 там, або 10 років. Ключове в емоційному плані, так. В емоційному, так. І наскільки я розумію, ну ні для кого не секрет, думки матеріальні. У людей іноді на шляху до своїх бажань є певні страхи. Як краще з цими страхами боротися і взагалі відкидати їх? А ось там треба подивитися, про що страх, і правду кажете. Іноді ми маємо бажання, але ми так боїмося їх втілення, що ставимо собі стопи, аби навіть не досягати. Страхи, вони можуть бути про що? Про те, що я буду відрізнятися від сім'ї, від роду, від того, як вчили мене. Так? Страх не бути як мама. Страх не зможу, страх не витримаю цього втілення, котре в мене буде. Страхи там зазвичай про те, що я буду кимось покинутий або кимось непідтриманий. Там треба подивитися, про кого саме малюються ці страхи. Тому що якщо там, наприклад, є бажання якогось певного статусу. І в той же час є родова програма, бо типу в нас в сім'ї не прийнято, як там, не висовуватися, так? Або так. не бути на виду. Або є прямо такі родові установки, ось зараз кажу, аж відчуваю, як спазми йдуть, тому що вони дуже спазмуючі. Бо типу в нас в роду не прийнято бути багатими, в нас всі ось такі звичайні, середньостатистичні. І тоді є такий сильний страх про те, що а раптом я втіленням свого бажання придам, як українці, зраджу, так? Зраджу правду свого роду, зраджу правду своєї сім'ї. Ось про це може бути страх. А чи не варто ці страхи обговорювати в цій самій сім'ї? Не знаю, наскільки це буде коректно, тому що якщо вже там родичі дуже дорослі, дуже сформовані і не готові змінювати свої стратегії, але як мінімум проговорити собі про те, що мама, тато, дідусь, бабуся, я така ж сама, як ви, але я дозволяю собі. Ну тут якийсь певний протест може бути. Це може бути протест як із боку родичів, так і наш внутрішній протест. І тоді піти за тим, що я дозволяю собі, і при цьому я не зраджую, не відрікаюся, я дозволяю собі і з вами бути, і щасливою бути. Ось насправді такі родові теми, вони дуже важливі, тому що є так звані переплетіння або родові сценарії, котрі передаються. Ну, до прикладу, про те, що щасливий шлюб тільки той, котрий третій. Або, ну, правда, вони дуже деструктивні, але так буває. Або про те, що там, а в нашій сім'ї там всі чоловіки зраджують, або всі чоловіки вживають алкоголь, або щось таке. Вони дуже руйнівні, деструктивні сценарії. Коли ми дозволяємо собі від них відійти, розуміючи про те, що нехай так було, нехай такий вибір у роду, а предків, я зламаю систему. Я можу по-іншому. Я можу по-іншому, і при цьому я все одно залишаюся причетною до свого роду. А іноді може бути, ось про страхи ви казали, так іноді може бути страх в сім'ї, коли чоловік і жінка, наприклад, не заодно, ну, або просто в парі. Так. Коли в когось там умовно бажання виспатися на вихідних, і
і працювати з суботи, із понеділка по п'ятницю, і по суті більше цілей бажань нема. Ну, може там на якийсь відпочинок раз в рік, але не факт. А в когось іншого набагато більше амбіцій і бажань. І ось тоді теж такий може бути страх, тому що якщо я так сильно відірвуся і відрізнятимуся від свого партнера, а чи залишимося ми разом, чи є сенс, чи є змога, можливість зберегти нашу пару, це теж може бути страхом, а це теж можна обговорювати. Ну, або йти до того, що для мене цінніше, стосунки, котрі вже, можливо, не приносять задоволення і розвитку. Чи все ж таки розвиток. Мої амбіції, мій розвиток? Так. Ну, глибока тема, багато тут можна ще говорити. Я зрозумів. Ну, я в захваті від нашої розмови. Чесно, це кайфово, коли от вона і так йде по-домашньому. І я не можу не згадати, дивіться, ми зрозуміли вдячність, ми зрозуміли емоційний правильний стан, і що страхи, і з ними, це нормально з ними боротися. Проте та є іноді у людей негативні установки. І мало хто розуміє, як їх виявити, аби не нашкодити самому собі. Тому що ну, наші проблеми, як я вважаю, йдуть тільки від нас. Ми самі їх створюємо, куємо своє щастя. Як виявляти ці негативні установки? Тут добре би задати собі декілька запитань. А що відбудеться коли? А що відбуватиметься, що відчуватиму, що найгіршого трапиться коли? Насправді найбільш таке сенсове і змістовне запитання, що найгіршого трапиться, коли в мене здійсниться ось це бажання. Тому що так ми виявимо ту вторинну вигоду від його нездійснення. Є в психології таке поняття «вторинна вигода». Тобто це щось таке неусвідомлене, але дуже, дуже важливе, там вона має захисну функцію для психіки. Ну, ось до прикладу, що найгіршого трапиться, коли в мене, ну, я не знаю, автівка та буде, якщо вже ми сьогодні в Берліні. Що найгіршого трапиться, коли вона в мене буде? Можливо, мені заздритиме мій кращий друг і перестане зі мною спілкуватися. А можливо, там на мене дивитимуться із якимось негативом. Там потрібно знайти ось те саме найгірше. І це найгірше – дати собі відповідь, як я зможу це пережити, як я собі зможу допомогти у цьому найгіршому. Тоді вторинна вигода забирається, і ми можемо йти до бажання уже із меншою долею страхів. Так, ну давайте на завершення тоді питання, яке хвилює усіх, без перебільшення, усіх. Багато інформації про те, що треба думати позитивно, треба думати хорошо, і ну, багато інформації. Проте мало хто дає дієві поради, як саме навчитися думати, про що думаєш. Можете ще? Яке хороше запитання. Скажіть мені простіше. Як навчитися думати? Мені колись просто формувати свої думки. Один із знайомих психологів сказала, важливо думати, про що думаєш. Ну, тобто це вона відносила саме до позитивного мислення. Я зрозуміла вас зараз. Думати, про що думаєш. Насправді, в негативному мисленні теж є дуже багато здорового сенсу. Так. І страхи нам точно так само потрібні. Позитивне мислення, воно, думки народжується із емоцій і переживань. Так. Якщо ми робимо навпаки і спершу собі диктуємо якусь думку, котра, можливо, не наша, як така афірмація, котра прописана, у нас насправді йде таке дуже сильне розщеплення між внутрішнім відчуттям і тією думкою, котру ми думаємо. Ну ось, до прикладу, коли дівчинка дивиться на себе в дзеркало і за сценарієм старого з відомого фільму, каже собі про те, що я найчарівніша і найпривабливіша. Так, це думка, котру ми зараз думаємо. В той же час є внутрішнє дуже сильне переконання, Боже, очі б мої не бачили того, хто зараз переді мною в дзеркалі, тому що там складка, там зайвий кілограм, там ще щось не так. То що відбувається? Ось воно, розщеплення, коли емоційні переживання не відповідають тій думці, котру я собі надиктовую. А далі вже скажу вам дослідження, котре було проведено багато років тому вченими психологами. Якщо три покоління підряд у нас іде ось таке розщеплення, так, подвійні послання, відчуваю одне, транслюю, кажу інше, то в четвертому поколінні народжуються шизофреніки. І я не жартую зараз, а це дуже серйозно, це прямо дуже-дуже серйозно. Тому важливо думати, про що думаєш, в тому сенсі, аби бути правдивим в першу чергу з собою. Правдивим, можливо, прямо зараз, там на мене з дзеркала дивиться не еталон краси для всіх на світі, але там мені ось комфортно. Так, але я приймаю в собі там ось цей колір очей, цю форму вушок, цю довжину волосечка і
Сам формує своє інше. Життя. Да, так? Да, да, да. Тоді це про правду перед собою. Пані Оксано, ми вам дуже вдячні. Я зроблю коротенький висновок. Мені здається, що найголовніше – чути і відчувати себе. Нашим глядачам нагадаю, що в нашій студії Оксана Сашенко – дитячий та сімейний психолог. Ви знаєте, яка зброя в житті найсильніша? Найсильніша зброя – це правда, і правда тут, на нашому YouTube-каналі, і на який обов'язково потрібно підписатися. А ще є там така функція, як дзвіночок, який буде вам сповіщати, що вже для вас ми та наші журналісти підготували щось нове і дуже цікаве. We'll be right back.